А нам зараз час запрошувати, як ми анонсували, лідера, вокаліста всесвітньо відомої групи «Вакуум» Матіаса Ліндблума з перекладачем Олексієм Бердником. Давайте поаплодуємо. Good morning. Good morning. How are you? Very well, then. Ми навмисно запросили перекладача, тому що, щоб прискорити процес. Ти поясни, Матіасу, що ми говоримо сьогодні про етикет. Так, він знає. Він щось розуміє? Як в Швеції жінки з етикетом? Йому потрібно, щоб жінки знали етикет. Do you think a female in Sweden should know etiquette? I think, and do they know actually? No, I think everyone should know a little bit of etiquette. I think that applies to everyone both. Today. Це, мабуть, I think it applies to both men так, and women. Це не стосується тільки жінок, це стосується чоловіків от також. От можна поаплодувати цій фразі? Так. Або етикет є, або його немає. Тобто. Які норми він особисто знає? Which norms of etiquette do you know that you use? That I use? Well, I try to live a little bit to the rule, you know, treat others the way you want mm-hmm. to be treated, you know, and I always say, I usually write stay kind always in my mails and stuff. Матіас зазвичай в своїх листах пише «залишайся доброю людиною», тобто він вважає, що треба ставитися до людей так, як вони ставляться до тебе. І це позитивно. Найголовніше правило етикету, мені здається, внутрішнього саме. That's the main rule of inner etiquette, actually. Yeah, I think it's the most important rule. Найважливіше, безперечно. А можна от всі, завжди, коли іностранні якісь там артисти приїжджають, заграничні до нас, от чим відрізняється це шведські жінки від українських. Ви вже цю різницю помітили? Ukrainian women are different. Ось таке от свіженьке запитання. Well, I think I don't have a lot of experience. Why? I just не довго в Україні, небагатий досвід, Матіас каже, у нього спілкування з українськими жінками. But I have a few Ukrainian friends and but they are very similar to Swedish girls, I think. Як не дивно, вважаю, що схожі, дещо схоже, так. Yeah, for me it's just free spirits, you know, interest open people. That's what I'm відкриті, дуже відкриті люди. А в шоу-бізнесі, як ми знаємо, що і артисти дуже часто етикету не дотримуються, можуть і матом загнути, і там якісь райдери в них, які не відповідають жодним рамкам взагалі. Як він до цього ставиться, і чи є в нього райдер, і який він? It's quite normal for show-business people not to really obey the etiquette rules. Sometimes Євген, his words you don't want to imprint, sometimes provide riders with completely ununderstandable. Не згодні. Я думаю, чому гурт називається «Вакуум»? Зараз запитаю. Some crazy moments, probably you have them. Well, дуже цікавий момент. I'm afraid I'm quite boring in that sense. I have a lot of water on my rider. But I think you can go crazy as long as you do it with respect and you you're kind to people, you know. As long as you're not nasty or evil, then you can do whatever you want, you know. Матіас, на жаль, розочарує всіх, тому що він каже, що він сам нудний, райдер у нього теж нудний. Головне, щоб було багато свіжої питної води. Так. А так, що ти сказала, що crazy, так, якісь безумні речі. Якщо ти залишаєшся при цьому людиною, не ображаєш інших, то можна і щось вимагати, там, якихось там троянд. There's of course also the palm trees in the room. А, і пальми, бачиш? I like stink. Група «Вакуум», до речі, дуже давня група, в 96-му році вона виникла, і щоб ви знали, що в Україні тоді продавалася шалена кількість альбомів, але коли вперше «Вакуум» приїхали до України, вони здивувалися, бо дізналися, що продано було лише 100 копій. Але це офіційна статистика. В Україні купували тисячами ці альбоми. І ось група «Вакуум» знову до нас приїжджає. Чи не боїться він, що прийде мало людей? Все-таки проміжок часу великий. З їх піку їхньої творчості. Так, тому що виступ цієї групи сьогодні дуже цікаво дізнатися. 96, you were extremely popular back then, also не перекладеться, here. Чи популярність спала, чи не боїться цього? Aren't you afraid that you'll come and see less people than you expect? Well, I'm not afraid of that. I would be... I'm really happy that the people that come really appreciate Vacuum. And I think that's the most important part. If it's 5 people or if it's 50,000, as long as they enjoy it, you know, and we have a great connection, I think the connection with the Vacuum, I know if quite a few people will come tonight, so I'm happy about that. But I have a very special connection with the fans of Vacuum. Матіас не боїться, що люди взагалі не прийдуть. Я думаю, що сьогодні на концерт в Планетарії прийде доволі багато людей. Планетарій. Але річ у тім, що навіть 5
або 50 тисяч, головне, щоб вони отримали задоволення від того, що він робить на сцені. Ми... І зв'язок з глядачами, він каже, що в нього все таки є. Є, так? От у нас у Євгена виникло запитання, чому група називається «Вакуум»? The expert asked why you call «Вакуум», actually. Hello, Mr. Expert. well, it's... it's we were just... It's a state in our life? No, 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 actually, it is quite a little interesting story here. No, we were looking for a name, and at that time, Vacuum had a sort of scientific approach to lyrics and stuff like that. And at that time, back in 1996, maybe, when we decided on the name, they discovered that vacuum is not empty. It's filled with small particles that we hadn't seen before. So we thought that was a really good likeness to us, because no one had really seen us before, and so that's why we chose vacuum. But plus, it sounds very cool. По-перше, це дуже крута назва, яка з'явилася у 96-му році, коли, власне, гурт виник. І коли вони шукали назву, оскільки, якщо пригадуєте, перший альбом гурту, він доволі такий науково-фантастичний був, і багато в текстах пісень це відображається. Вони з'ясували, що поняття вакуум – це не повністю порожнина, там є часточки, які ми не бачимо. То вони подумали, о, тобто нас не бачать, але потім помітять, тобто із такою темою вони, власне, і буквально одне питання на прощання. Ви зрозуміли, що концерт групи «Вакуум» буде відбуватися сьогодні ввечері в планетарії. Якщо хтось любить цю групу, можете встигнути придбати квитки. В 96-му група співала все-таки про соціальні речі, про важливі політичні речі. Про що зараз особисто турбується Матіас, про що співає він, що хоче донести з цієї сцени? Back in 1996, you, in your scientific way, you sang about different things, social... Як програмки. Можливість поспілкуватися з зіркою. Так, і ось це все програма легко. А я подумала, що це не за етикетом, але його кросівки, його кеди пасуватимуть до твоїх сумок. Well, when it comes to the lyrics of Vacuum, we just released a new single called Black Angels. I think the only thing that I really sing about is love, and I think it's the most important thing in the world, and I think when you start out as a songwriter, you touch on many different subjects, but the only thing that you can really write a million and another million songs about is the heart. Mm-hmm. and love, because it's what draws us all together, and it's the one thing that we all share, if you're not a total psychopath, you mm-hmm. know. So I would say it's matters of the heart and bringing in life experiences and just living a life in love, you know. That's what, yes, what the lyrics are about. Ну, річ у тім, що щойно вийшов новий сингл гурту, який називається «Чорні янголи», але, незважаючи на те, що ти сказала, завжди вони співали про кохання у тих чи інших проявах. І Матіас каже, що це те, що відходить з серця. І, власне, це може мати забарвлення на шарування, що казали про соціальні аспекти, mm-hmm. економічні якісь аспекти, але все одно це кохання, і щоб одного серця йде до іншого серця. І це стосується кожних людей, якщо тільки ця людина не психопат повний, то вона, думаю, сприймає те, що співає вакуум. Дуже дякуємо. Це інша тема про психопатів. Дуже дякуємо, Матіасе. Have a good concert, have a good fight. Thank you so much. And thank you all. І дуже дякуємо Олексію Берніку, який допоміг провести нам дуже чудову розмову. Дуже вам дякуємо. Thank you. Have a good night. Ну що ж, давайте ще раз поаплодуємо. Та Луся, не хочу проводжати наші гостей, Матіас. Thank you for good interview. А у нас все ж таки є дівчата з модельної агенції «Машуня».